Люди реагують не на факти, на інтерпретації, по-перше. По-друге, в цій темі мені взагалі бридко її коментувати. Чому? Тому що це вентилятор на 360 градусів, який зараз працює, просто розкидуючи екскременти в різні боки на всіх і на вся. І, на мою думку, цей коментар Залужного і те, що він вийшов, є великою помилкою. Причому помилкою, яка створює як враження старту виборчої кампанії, за що одразу зачепилися ціла низка блогерів, і банкової, і небанкової, різних. Ну, перш за все, зрозуміло, що проплачені мережі ботів зачепилися. А друге, це підважує сам образ залізного генерала, і відповідно наразі може вдарити по самому сприйняттю Залужного частини населення. При цьому негатив, який може бути зараз, додатковий, чому в інший бік тепер перейдемо. Це якщо влада почне діяти, як вона зазвичай діє, і найдурніше, що зараз можна зробити, це запустити кампанію з дискредитації Залужного, ще, не дай Боже, взяти, потягнутися за відкриття кримінальних справ або чого-небудь подібного. І таким чином тоді ми будемо, перепрошую, в лайні по вуха всі разом, всією країною, і одразу з'являться... Але перше вже почалось. Програма по дискредитації Залужного запустили. Сьогодні навіть Наталка Мосійчук вже включилася. Я зараз покажу, але спочатку твоя репліка. Я бачив її допис. Ну, до речі, от бачите, там трішки обережно так заходить. Але очевидно, що наразі, скажімо, вже розглядають моменти медіа-атак, поки що точкових. Я сподіваюся, просто що це не перейде в системну медіа-боротьбу з Залужним, а тим паче в якісь інші активні кроки. Тому що, наприклад, епізод з СБУ, про нього чудово знали, і якщо не помиляюся, ми з тобою, по-моєму, навіть в ефірі були, колись обговорювали цей момент. Так, було. Як би навіть, так скажімо, ну, коротше кажучи, це було у нас в ефірі. Це було, всі знали про це. Бо це не єдиний епізод був подібний, і який абсолютно ганебної сторони показує те, як влада всередині себе і по відношенню до інших всередині влади задіювала силовий блок. Тому що я не вірю в те, що... Так само, як я, наприклад, не вірю, що це Малюк робив. Але я розумію, що були дублюючі вертикалі всередині тієї ж Служби безпеки. І судячи з усього, там, де для Малюка це було прес-стріп-клуб, а в реальності при цьому, ну який тобі стріп-клуб, казино чи що там ще могло би бути в напівосадженому місті, якого там нема вже як півроку-рік. Ну, тобто, ну... Так, давайте не принижувати рівень Служби безпеки України, яка точно знала, що було, чого не було. Більше, ніж там декілька місяців до повномасштабки було все закрито там. Чому використовували ту будівлю? Бо вона була пуста, порожня. Там нічого не було. Там єдине, що були, там доволі глибокі підвали і там нормальне приміщення, яке би могло захистити при обстрілі. Тому і це й використовували, бо дуже там декілька рівнів під землю. 3 чи 4. Давай в це не будемо вдаватися, тому що багато таких речей ще потім після війни будемо розповідати. Зараз вся ця ситуація взагалі для мене, вона нас кидає кудись в майбутнє. Ця розмова мала би відбуватися не зараз, мала би відбуватися значно пізніше. А наразі вона лише провокуватиме страхи з 20-го століття по втраті державності. У нас тоді також були генерали, політики, історики, Грушевський, Скарапатський, всі дружні директорії. І в результаті, пам'ятаємо, тоді просто такий срач влаштовували не через іноземні медіа і соціальні мережі, а через друковані видання і радіо. Але частина зараз буде боятися того сценарію. Частина вхопиться за слова Залужного і скаже: ах, от Зеленський, негідник, негодяй, і далі оце зелена пліснява і все інше продовжиться. Інші зараз хопляться за те, що та який же він тоді залізний генерал, якщо ні не міг сказати, а ми ж думали, що він Зеленському може ні сказати і все інше. І почне нестися в різні боки. І от цього я найбільше зараз побоююсь, що вся ця ситуація може не заглохнути за декілька днів, а вона може стати скринькою Пандори, яку відкрили, і легітимізувати дискусію про те, хто виноват і що делать. Ісконно два русських вопроса в момент, коли ще нічого не завершилося, і коли ми нічого з цим зробити тут і зараз не можемо. А якщо ми почнемо зараз намагатися звинувачувати, то ми просто рознесемо ситуацію вздовж і впоперек. Тому що навіть зараз взяти оцінки військових, взагалі наступальної операції, вони будуть дуже різні, і повноти даних ні в кого нема.
взяти зараз і підняти все те, що влада робила, і все те, якими методами всередині себе конкуренцію провадила, і це не тільки по Залужному, ціла низка епізодів. Вон Ваганян в тебе в ефірі достатньо розповідає всього, що відбувалося всередині, і то волоси дибки стають навіть у тих, хто вже давно голомозий. Тому зрозуміло, що якщо зараз запустити в політичному середовищі серед тих, хто є лідерами суспільних симпатій наразі, таку боротьбу за сценарієм, а хто винен і хто несе відповідальність, то боюся, що суспільство буде якраз тим, хто від цього програє. Мало того, що всі в лайні по вуха будуть, але і суспільство, і держава зараз може від цього програти. Тому мені навіть коментувати цю тему, чесно скажу, вкрай прикро і дискомфортно, бо я не можу заглибитись ні в один, ні в інший бік, не можу ні в суть піти, бо велика частина з того, що тоді варто було би говорити, про це взагалі зараз не на часі говорити. І навпаки, значна частина інтерпретацій, які можна було би і варто було би дати, суспільство вкрай не готове їх почути. Ми ще не на тому етапі і не в тому стані, в якому ми можемо з холодною головою брати і робити цей розрахунок. Бо завжди у війни інших чорнил, окрім як кров, немає. І у кожного хірурга завжди є своє кладовище тих операцій, які не вдалися. А в війні це кладовище наше колективне. А хірургом колективним є сили оборони і як політичне, так і воєнне керівництво. І якщо ми під час операції, яка ще не завершувалася, почнемо зараз питати, а у цього хірурга з таким прізвищем, а скільки в нього пацієнтів? А у цього, а тут серце відкрите, а тут кров європейці подають, а тут ще купу всього треба зробити, то так і хочу сказати, да заткніться. Давайте спочатку ми якось складемо докупи організм, зашиємо хоча б, вийдемо з операційною, і тоді можете хоч кулаками, хоч на скальпелях битися між собою, хоч один одного розпанахать вздовж поперек. Але спочатку вийдіть з операційної, стабілізувавши ситуацію. Ти знаєш, я то хочу сказати, я з тобою погоджуюсь на 100%, окрім одного нюансу. Якщо замість хірурга в операційній знаходиться фрезеровщик, вчитель або навіть професор археології, перспективи хворого не найкращі. Якщо замість того, щоб слухати тих, хто дає підказки і має досвід і знання, він розповідає, я на цій посаді знаю краще, і каже, я хірург, Міша, я хірург, то тоді, знаєш, тоді хворий, скоріш за все, буде вивезений в морг, і це зрозуміло. Але, до речі, тут маленьке запитання до тебе. Пише людина, зараз секундочку, написала до Саакяна. Вибач. От, до Саакяна. А нормально, що Зе обливає Залужного брудом, перекладає з хворої голови на здорову? Перш за все, це ненормально від слова зовсім. Але за що умовно, ну я так от уявляю собі, що говорячи це, ви прихильно ставитесь до Залужного. Я певен, що таких в Україні більшість наразі принаймні, хоча тут також ситуація може змінюватись під вибори. І ви, ставлячи це питання, що Зеленський обливає Залужного брудом, ви абсолютно праві. Це неприйнятно. І за що ви поважаєте Залужного? За те, що він стоїть і до нього не прилипає. І так і мало би бути. Але якщо Залужний почне також поливати брудом, я певен, що частина тих, хто підтримує Залужного, скаже, так вони там однакові. І от боюсь, що цим коментарем у частини аудиторії може скластись враження, що а тепер Залужний опустився, взяв так само те багно і сказав, контрнаступ винен Зеленський, і кинув це багно. Це ж констатація факту. Ну, давайте чесно. Це ж навіть десь в статті у Associated Press вони кажуть, Залужний повідомив, що рішенням Зеленського були розпорошені війська, що підтверджують офіцери НАТО. Ні, це ж фраза Associated Press. Вони підтверджують це. А Наєв вчора в мене в ефірі зробив неймовірну історію. Він пояснив, що коли згідно статуту, знаєш, то ти цивільний і я цивільний, бо я списаний вже солдат ЗСУ, я цивільний, як і ти. І Наєв каже, чітко в ефірі, є статут ЗСУ. Згідно статуту, солдат повинен виконувати отримані накази, офіцер повинен отримувати накази, вище керівництво ЗСУ повинно виконувати накази, отримані від Верховного Головнокомандуючого. Я говорю, гаразд.
А, наприклад, може Верховний Головнокомандувач дати наказ, а головком каже, це неможливо виконати. Ні. І в статуті це прописано. Це злочин, кримінальний злочин. Наказ, він може висловити свою позицію. Вона була висловлена на гучних таких тонах, але повинен виконувати. Бо під час військового стану це зрада, держзрада, невиконання. Ну і так, для розуміння, це велика проблема. Бориславе, Ми міркуємо з тобою, я зараз дам, міркуємо цивільними нормами. А військовий, не забувай, Залужний 31 рік в армії. І він працює по статуту. Він порушив статут, виключно, навіть не статут, указ президента один раз. Він порушив тоді, коли напередодні повномасштабного вторгнення Зеленський заборонив виводити з ППДшек війська. І Залужний сказав, окей, передислокації не буде. Будуть маневри і будуть тренування. І тому, коли 72-гу з Білої церкви перекинули на Київ, це дало можливість Київ не взяти за 3 дні. А, до речі, по всіх ППД-хах тоді прилетіли ракети. По всіх, бо росіяни знали, де хто знаходиться. І якщо б хлопці залишилися дівчата там в казармах, не було б 72-ї бригади. А так, Славян взяв Ірпінь, не дав взяти, Мощун затримав. Ну, там було це окремо. Але проблема в тому, ти розумієш, що вони міркують статутом і законами. І я, до речі, у мене був фаховий зам по бою, і я йому кажу, дивіться, ну там ми зараз туди перекинемо, це ж можливо зробити? Ні. Статут забороняє. Статут написаний кров'ю. От я пам'ятаю, як він мені казав. Я кажу, чому? Тому що за цей досвід заплатили вже інше своєю кров'ю. Ти правий, коли кажеш, що у війни немає інших чернил, ніж кров. Тому я й кажу, я думаю, що історія визначить правоту, але те, що Залужний сказав, те, що раніше підтверджували і НАТО, і Нью-Йорк Таймс, і всі інше, це не багнюка. Хіба може бути багном або лайном правда? Мені здається, це визнання. До речі, друзі, напишіть зараз в коментарях, як ви вважаєте, оцей коментар для Associated Press – це лайно в бік президента чи визнання правди і фактична констатація факту? Олеже. Бориславе, я чому не хочу йти в суть цього? От ти коли кажеш, що наступ, контрнаступ, от те, що Залужний сказав, а я можу зараз Тавра процитувати, наприклад, Азов, і як відбувається на напрямку. А я можу процитувати декількох декількох своїх хороших друзів, які офіцери, старший сержантський склад, який був там на напрямку. Так. І які були бойові розпорядження, і яка до біса неочікуваність, фактор неочікування, іти в лоба на лінію Суровікіна з планами просування в кілометри в добу по декільком лініям оборони, з втратою техніки в першу добу більше половини важкої техніки, тому що росіяни знали ці плани. І коли командування... Це, до речі, питання, навіть не відповідав. Звідки вони знали? Оце цікаво. Ні, так звісно цікаво, але коли вже стало зрозуміло, що вони знають, коли перший день вже показує, що наступ іде взагалі не так, як планували батьки-командири високо, то виникає питання, може треба щось змінювати у більшості? Так, було звернення до Зеленського від Генштабу, на що він сказав, виконуйте, нам потрібен наступ. Все. Бориславе, це той напрямок, про який Залужний каже, на якому не вистачило ресурсів. Щоб ефекту неочікуваності і ресурсів на лінію Суровікіна. Росіяни знали про цей наступ, про який розтринділи з кожної праски і паяльника в країні. І все одно в нас поперлість прямо в лоба, прямо туди, де росіяни чекали. І тому, якщо зараз ми почнемо розбирати цей наступ, контрнаступ, я боюсь, що просто каменя на камені не залишиться, тому що це не ми з тобою будемо робити. Нас почують якийсь відсоток людей і скажуть, взагалі, чого вони взялися за це. А почнуть говорити військові, які будуть обкидуватись в один і в інший бік звинуваченнями, тому що кожен з них мав свою ділянку, у кожного з них свій досвід, у кожного з них свої побратими, які полегли в цій ситуації. А хтось, коротше, не буду зараз іти туди. Тому я би вкрай не хотів, щоб зараз, неважливо, Залужний, Зеленський, Білецький, не знаю, Абаленський, чи Рейдіс, чи хто завгодно, Магура тощо, щоб взагалі зараз заходили в це поле. Тому що розбирати помилки цього потрібно професійно і з закритими дверима для того, щоб їх не повторювати.
І мені були те, що значну частину цих помилок ніхрена не розібрали і їх повторювали потім. Але від дискусії зараз на рівні, хто винен в контрнаступі, а була техніка, не була, да без авіації неможливо такі наступи проводити будь-хто, і сам Залужний буквально рік тому в своїх же інтерв'ю говорив про це. Так яких ресурсів тут може не вистачати, якщо немає авіації, де її народити, і її хто зіжрав, і хто не дав її в той момент? Тобто, коли нам не давали ні хаймерсів, ні атакамсів, нічого не давали американці, але при цьому, і вибач, це вже з особистого досвіду буду казати, в цілій низці дискусій розповідають, ви мали тоді вийти на Азов. Чим? Як росіяни? Тілами закидати їх? Ну, тобто, що за хрінові поради, коли їх же доктрини не передбачають подібного і близько. І їх би судили би у випадку, якщо б вони пішли би на подібні кроки. Але ж це українці там, яким можна перед вторгненням казати, що знаєте, там росіяни будуть нападати на вас, готуйте тривожні валізки, але зброї вам не дамо. Олеже, ну ви ж... Але є один маленький момент. Розумієш, коли ми кажемо про те, що 5 бригад перекинути на Сирського і це розпорошило сили, я поясню тобі, це не просто 5 бригад людей. Це 5 бригад з артилерійськими системами, це 5 бригад з саушками, це 5 бригад зі снарядами, це 5 бригад зі засобами враження, це 5 бригад з додатковими розвідсилами, це 5... І от розумієш, і коли я там говорив з хлопцями, вони кажуть, нам не вистачало арти, нам вистачало снарядів. Тому що це забрали на Бахмут, тому що президент так вирішив. Він так вирішив, він верховний головнокомандувач. Тому ще раз кажу, питання, так, я погоджуюсь з тобою, військові будуть потім з профільною освітою, з досвідом. У нас зараз, давай відверто, в армії вистачає людей, які є військовими без освіти, без знань і Абсолютно. без досвіду, але нормально просуваються по службовій драбині. І це ми спостерігаємо. Тому почекаємо і подивимося, що моя буде позиція в цій ситуації дуже проста, якою я завершу цю тему, яка для мене вкрай емоційна, тому що я там втратив багато своїх друзів і побратимів, з якими 2014 року починали в цьому контрнаступі. Так само, як перед вторгненням робив все для того, щоб воєнний стан було введено ще за дні хоча б до вторгнення, а не опісля. І матюкався, телефонуючи ряду людей в момент, коли РНБО зібралося і не прийняло воєнного стану, а прийняло надзвичайний стан. Тому що треба було тоді воєнний стан вводити, і це вже було би пізно, навіть передвечір. І слава Богу, що і Залужний, і ряд людей прийняли рішення передислоковувати війська. В останній момент, буквально в останні, там декілька діб, направду, це відбувалося, це не остання доба була, і про це, знову ж таки, всі, хто дотичні до процесів, знали. Але і перемоги, і поразки наші, вони однаково ляжуть на все військово-політичне керівництво. Тонким шаром, товстим шаром, тощо. Всі, хто були дотичні. І біда в тому, що як тільки є перемоги, у них завжди буде купа батьків і будуть сперечатися, лізти один поперед іншого, хто автор перемоги. А як тільки, в війні не буває так, що немає прайо, завжди є. От у них завжди відбувається перекидання відповідальності, що завжди винні хтось і десь, і колись, і якісь обставини. І я дуже не хочу, щоб подібні дискусії, але я на це не можу вплинути, вони будуть з'являтися так чи інакше, але я можу вплинути на те, щоб принаймні з тієї аудиторії, з якою я говорю, закликати до того, щоб не переходити в те, щоб визначати, хто там кому, в якій ситуації, бо завжди буде ця дискусія, завжди будуть ті, хто будуть її провокувати, і вона буде деструктивною, тому що вона нас відволікатиме від задач сьогоднішніх і завтрашніх. Ми маємо брати досвід з цих ситуацій і формувати наше сьогодення і завтра. А з тим, що було вчора, ми цього не виправимо. От тут і зараз ми не виправимо того, що було. Але ми можемо взяти звідтіля досвід і не допускати. Але знову ж таки, це не пам'ятаю, перепрошую, як підписницю звали, яка ставила питання. В мене трішки більше знань про це, але також недостатньо всього масиву знань для того, щоб якісно і професійно розібрати ситуацію, витягти з неї досвід. Я лише можу сподіватися на те, що частина людей є така частина людей, яка готова це робити і здатна це робити. Бо якщо їх нема, то тоді нам гайки в будь-якому випадку. Тому що якщо ми на своєму досвіді не вчимося, далеко не всім керує головком. Він не знаходиться на кожному Я вас не сперечаюсь, я погоджуюсь.
Ти правий. Як і Верховний, так і Головком, так і генерали, вони не на опорниках сидять. Тому це залежить від системи всередині і того, як вона вибудована в цілому, яка може або замортизувати будь-яку помилку на верхах, або може навпаки її в рази збільшити, помножити і викликати цунамі навіть від одного необережного кроку в центрі.